На Миколаївщині було збито 16 російських безпілотників типу «Шахід-136». Також російські військові завдали ударів по акваторії Коцурубської громади. Подробиці далі. В одному з миколаївських ліцеїв відкрили алею пам'яті загиблих на фронті випускників. В ніч проти 3 жовтня на Миколаївщині силами та засобами протиповітряної оборони знищено 16 ударних безпілотників типу «Шахід-136». Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Крім того, вночі 3 жовтня о 4:02 російські військові вдарили з артилерії по акваторії Коцурубської громади. Загиблих та поранених немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. За інформацією районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах, день 2 та ніч 3 жовтня минули без обстрілів. Валентин Логвіненко, Андрій Горожанський, Олександр Грищенко, Олександр Капічун та Олексій Слющенко – всі вони випускники одного ліцею, які загинули на фронті. Тепер їхні імена на банерах закладу. Матір Олексія Слющенка Тетяна згадує, яким був її син. Він відправив нас всіх, дівчат, ну, маму, жінку, невістку, всіх відправив за кордон. Мені нічого не казали, що він на війні. Він мене оберігав. Коли вже я приїхала у квітні цього року, то на Пасху, на другий день, він мені сказав: «Мама, я на війні». Брат загиблого воїна Юрій каже, Олексій в дитинстві часто хворів, однак завжди був наполегливим і займався спортом. Останні роки він працював тренером у спортивному залі. В нього було дуже багато послідовувачів. Він брав участь у багатьох заходах, скажімо так, і загинув вже безпосередньо 6 червня. Він разом зі своїми побратимами знаходився на лівому березі Дніпра, безпосередньо на одному з островів, та відбивали наступ росіян. Інший випускник ліцею, герой України посмертно, офіцер Сил спеціальних операцій Олександр Капічун, загинув 27 лютого 2022-го на 4-й день повномасштабної війни, розповідає його батько Валерій. Яким він був? Цілеустремленим, скажу так от. Може бути, немного замкнутий в себе, так, але дуже цілеустремленим. Золотою медаллю закінчив училище воєнне, ну, інститут. С отличием закончил академию натовскую. Он добивался все, что хотел, сам, без всякой помощи. Вот захотел на Q-курсы, на выживание. Все, он туда пошел. Захотел быть переводчиком в Либерии на вертолетах. Он туда попал. Аби ще раз вшанувати пам'ять загиблих випускників, представники ліцею організували захід, відкривши алею пам'яті. Працювали над її створенням та, відповідно, проводили пошуково-дослідницьку роботу вчителі та учні. За свою діяльність отримали відзнаки «Я волонтер». Ми спілкувалися з батьками, збирали усі фотографії, підписували петиції на звання Герою України. Наш ліцей, по-перше, і вчителі підтримують до сих пір зв'язок з усіма батьками випускників. Це дуже така тема. Просто знають, що з дітьми, які випустилися 20 років тому, 10 років тому. Ну, це цікаво. Під час урочистостей батькам вручили спеціальні свідоцтва про вшанування пам'яті їхніх синів. Якщо ви подивитесь на ці банери, ви побачите, що там на кожному є QR-код. QR-код має вихід на наш сайт ліцею, на якому є сторінка, присвячена кожному герою. І будь-хто може відсканувати QR-код і прочитати про цього героя більш докладніше. Захід проводили в рамках загальноліцейського проєкту «Об'єднаємось заради майбутнього» та всеукраїнської акції платформи пам'яті «Меморіал», за якої представники різних шкіл України висадили калини на своїх алеях, де один кущ символізує загиблу людину. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Із 1 жовтня працівники медичної та фармацевтичної галузі зобов'язані стати на військовий облік, якщо раніше не реєструвалися у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Відповідно до наказу 313 Міністерства оборони, розповідає Олег, заступник начальника відділу військового обліку Миколаївського обласного ТЦК.
Відповідно пункту 1 статті 1 Закону України про військову службу, жінки, які закінчили заклади освіти за спеціальністю фармацевтичною або медичною, беруться на військовий облік військовозобов'язаних в обов'язковому порядку. Інші жінки, які мають з професії або спеціальність споріднену з обліку спеціальності, які затверджені наказом Міністерства оборони 313, можуть стати на військовий облік за бажанням. Жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, вони в обов'язковому порядку повинні прибути до РТЦК і стати на військовий облік. До РТЦК приходять в робочому порядку жінки, як і чоловіки, всі військовозобов'язані, приходять, стають на військовий облік. Масового прибуття жінок такого немає. Станом на жовтень 2023 року у Миколаївській області розгорнуто 402 пункти незламності. Про це під час брифінгу сказала директорка Департаменту соціального захисту Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Загалом протягом минулого року і цього року послугами пунктів незламності скористалося більше 70 тисяч осіб. І, звичайно, що це та послуга, яка дійсно є потрібною і життєво необхідною під час обстрілів критичної інфраструктури. Відповідальність за кожний пункт незламності несе голова територіальної громади. На сьогодні вони всі попереджені про це і знають про те, що на сьогодні робота пунктів незламності, забезпечення якісної роботи пунктів незламності, стоїть на одному із перших місць і має на надважливе значення, враховуючи ту обстановку, яка на сьогодні є. Арсена Кирилюка мобілізували в лютому 23-го року. Після проходження навчань чоловік в складі одного із підрозділів 46-ї бригади вирушив на запорізький напрямок. В ніч з 21-го на 22-го, о півдругого, він мені написав, що я вас дуже кохаю, я йду на бойове завдання, чекай, все буде добре. Він на нього пішов і зв'язок з ним втратився з 22-го числа. Куди я не дзвонила, кому я не писала, ніхто мені не відповідав. 28 вересня Тетяна отримала офіційне сповіщення. Вже потім вже хлопцям було відомо, що сталося, вже по рації там передали, ну мені просто не хотіли казати. Мені прийшла офіційна бумага, що ваш чоловік зник безвісті з імовірними пораненнями. Згодом Тетяні вдалося зв'язатись із командиром чоловіка. Він сказав мені, що мого чоловіка більше немає в живих, що він лежить в такому-то населеному пункті. Я запитала, чому їх не забирають, чому не йде підмога. На це він відповів, що готуйтесь до похоронів, більше нічого. Він більше зі мною на зв'язок не виходив. Побратими повідомили жінці. Бачили, як її чоловік загинув. Коли тіло повернуть додому, невідомо, говорить Тетяна. Якщо він дійсно, так як стверджують, що він загиблий, я хочу, щоб тих хлопців дістали. І якнайшвидше передали у сім'ї. Я дуже скучила за своїм чоловіком. Я майже не їм, не сплю. Мене життя наче вирвали. Я вже де не була, і всі мене туди і сюди посилають. Мене життя обірвалось, і я не знаю, що казати дитині своїй, яка мене запитує, де папа, що папа не виходить на зв'язок. Представник військової частини, де служив Арсен, сказав Тетяні, зараз потрібно чекати, говорить жінка. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. У місті Херсон наразі діють 11 відділень Укрпошти. Одне з них відновило свою роботу 3 жовтня. Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник Миколаївської та Херсонської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Ігор Косоруков. Загалом у Херсонській області діють 27 стаціонарних та 11 пересувних відділень. Вероніка Раїлко говорить, що працює у структурі «Укрпошти» 2020 року до повномасштабної війни в іншому районі Херсона, а тепер очолила щойно відновлене. Каже, живе поруч і до квітня 2022 року, поки не виїхала з окупованого міста, приходила сюди та допомагала персоналу цього відділення. Вже перший день показує, що клієнти будуть, вже пішли люди. Всі дуже радіють, що ми відкрилися, підходили, постійно питали, коли вже відкриття, всі чекали його.
Начальниця відділення розповіла, що для відновлення необхідно було встановити нову техніку. Все, що тут було, у вересні 2022 року росіяни вивезли на лівий берег Дніпра. Принтери, комп'ютери, безперебойники, системні блоки, сканери. Взагалі нічого не залишилось, одні шнури. Керівник Миколаївської та Херсонської дирекції Укрпошти говорить, що це відділення не працювало з 1 липня 2022 року. Наші співробітники дуже охайно ставились до того майна, яке в нас тут залишилось, відвідували це приміщення. Саме тому ми за 5 днів повністю підготувались до поновлення діяльності. Меблі, техніка, люди у нас були в резерві, які чекали на цю подію. Тому знайти їх було нескладно, вони готові, вони з певним досвідом. Наразі у відділенні 4 працівники – начальниця, її заступниця та 2 листоноші. Сподіваються, що знайдуть ще людину на посаду поштового оператора. Сьогоднішня наша подія – це підтримка населення, яке потерпає, як і цей район, від регулярних прильотів. Тому ми на сьогоднішній день сподіваємося, що близько 1000-2000 мешканців ми охопимо за найближчий місяць. А далі подивимось. Федір Бондар, Суспільне новини, Херсон. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.